Всім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Пенсійна і земельна реформи уже цього року. Такими є зобов'язання України перед Міжнародним валютним фондом. Втім, якщо першу, судячи з усього, провести вдасться, із другою поки не зрозуміло. Урядовий законопроект підготовлений, зараз його обговорюють, пропонують свої поправки. Далі детальніше. Фахівці пропонують більш прозоро прописати правила купівлі-продажу, успадкування та обігу ділянок. Однак деякими пунктами урядового документу цілком задоволені. Наприклад, обмеженням не більше 200 гектарів в одні руки. Над усіма пропозиціями працюватимуть як самі фермери, так і широке експертне коло. Наша ціль фактично не ускорити земельну реформу, да, або там не препятствувати їй. Ми не хочемо ні того, ні другого. Ми хочемо діалогу і ми хочемо знизити неопределеність. Ефективна модель ринку землі може залучити в Україну великі інвестиції. Для цього необхідні чіткі і прозорі правила гри, без мораторіїв, преференцій для певних осіб і подвійного тлумачення статей закону. В разі, якщо проект стане успішним та ефективним, схожу модель можна буде застосувати для реформ в інших галузях. Ми хочемо запропонувати конкретний пілотний проект того, яким чином іде відкритий діалог стосовно реформ в Україні. І такий самий досвід може бути потім застосований при реалізації будь-яких реформ. Підбивати підсумки проекту будуть на початку жовтня поточного року. І тоді стане зрозуміло, чи спричинив діалог необхідний ефект. Самі ж пропозиції найближчим часом сформують та передадуть депутатам до Верховної Ради України. Але цього року ринок землі, схоже, не відкриють. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман каже, що хоче домовитися з МВФ про те, аби прибрати з нинішньої програми співпраці пункт про земельну реформу. Щоправда, на позитивне рішення фонду особливо не розраховує. Однак до діалогу і дискусій готовий. МВФ, у свою чергу, продовжує наполягати на земельній реформі в Україні. Ну, у нас в студії заступник голови Асоціації «Земельна спілка України», доктор економічних наук Андрій Мартин, який називає українську земельну реформу грою в імітацію, а ажіотаж навколо неї – самообманом. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Знаю вас уже не перший рік, і уже кілька разів ми з вами говорили на тему земельної реформи, але настільки категоричних заяв, як цього разу, чути від вас ще не доводилося. Що вас змусило тепер так вважати, і чому саме ви зневірилися? По великому рахунку, всі сьогодні добре розуміють, що реальних можливостей для проводження в Верховній Раді законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення сьогодні немає. Сьогодні не та політична ситуація, коли б можна було б зібрати 226 голосів в парламенті при голосуванні за продаж рідної землі. І тому, щоб сьогодні не готував уряд, які би меморандуми не підписувалися з Міжнародним валютним фондом, на сьогодні можна зробити, на жаль, невтішний висновок. У парламентський спосіб, щоб там не готувалися б які законопроекти, але у парламент спосіб скасувати мораторій в цьому році не вдасться точно. І більш того, чим далі до наступних парламентських виборів, тим більше це питання набуватиме ще більш яскравого політичного забарвлення. І відповідно, можна розраховувати, що лише після парламентських виборів наступних, можливо, і це знову ж таки буде дуже сильно залежати від парламентської конфігурації, можливо, тоді можна буде починати розмову про лібералізацію земельних відносин. Читала недавню вашу статтю на цю тему. Зараз я процитую уривок із неї, з вашого дозволу. Оскільки стаття російською мовою, то цитата, відповідно, буде мовою оригіналу. Отже, к сожалению, не будь этого никому не нужного заигрывания с МВФ, вопросы либерализации земельных отношений двигались бы в тихом и спокойном русле. Того гляди, без лишней шумихи и эмоций парламент принял бы по частям соответствующие законодательство. Сам мораторий плавно свели бы на нет, а граждане и бизнес получили бы новую степень экономической свободы. Кінець цитати. Тобто, на вашу думку, якраз МВФ нам завадив більше, аніж наближення виборів і політична ситуація? Стосовно заборони на відчуження сільськогосподарських земель, то тут я вважаю, що МВФ все ж таки вільно чи не вільно, але зробив Україні ведмежу послугу.
Справа в тому, що будь-які реформи гарно сприймаються в суспільстві, коли чітко артикулюється, що вони робляться заради громадян країни, аби їм зробити краще. Коли ми запускаємо ринок сільськогосподарських земель нібито на угоду Міжнародному валютному фонду, то це робить, знаєте, дуже неоднозначне сприйняття таких ініціатив у суспільстві, і навіть нібито хочуть зробити гарну річ, да, лібералізувати земельні відносини, по великому рахунку надати власникам земельних ділянок додаткові права, але в силу, знову ж таки, дуже серйозних, скажімо, стереотипів, пов'язаних із ринком земель, які вже давно є в суспільстві, ну, ці ідеї, вони повинні насаджуватися дуже і дуже обережно. Ми прекрасно розуміємо, що лева частина населення України, вона, для неї питання зняття заборони на відчуження сільськогосподарських земель, це, думаю, що зараз почнеться розпродажа останнього, що залишилося у державній власності. І, звичайно, дуже багато політичних сил, ми вже зараз це бачимо, вони відверто спекулюють на питаннях запуску ринку сільськогосподарських земель. Для деяких це хіба що чи не найголовніше політичне гасло. І тому ми повинні розуміти, що зараз, знову ж таки, момент для скасування мораторію з політичної точки зору невдалий. Ну і Міжнародний валютний фонд, на жаль, не стільки допоміг Україні, скільки поставив український уряд в дуже незручну ситуацію. Меморандум підписаний, але виконати його не вдасться. А з економічної точки зору, наскільки вдалий момент? І ж ми бачимо, що з одного боку є український уряд і президент, який налаштований на те, щоб вести перемовини, і ніби там президент США там із президентом Сполучених Штатів про щось домовлялися. А з іншого боку, ми бачимо, що земельна реформа продовжує залишатися головною, однією з головних вимог МВФ. І чи вдасться, на вашу думку, знайти компроміс у цьому питанні? Дійсно, вівторок Міжнародний валютний фонд підтвердив, що впровадження земельної реформи залишається одним із пріоритетів його співпраці з Україною на 2017 рік. І тому вони все ще дуже сподіваються на те, що український парламент зможе прийняти відповідне законодавство. Але, скажімо так, реальних можливостей це зробити все ж таки не буде. Якщо казати про економічні наслідки від можливого запуску ринку сільськогосподарських земель, то тут теж слід розуміти, що не буде ніякого, знаєте, інвестиційного буму. Більш того, у короткостроковій перспективі запуск ринку сільськогосподарських земель, можливо, навіть трохи погіршить економічну ситуацію в Україні. Чому? Тому що агробізнес від запуску ринка більше сільськогосподарської продукції, ніж він виробляє зараз, продукувати не буде, але при цьому дуже сильно зростуть затрати сільськогосподарських підприємств і фермерів на доступ до земельних ресурсів. Тим не менше, ви вже котрий рік поспіль виступаєте за відміну мораторію. Так. Ви за справедливість, чи можливо у вас є якісь... Скасування мораторію дасть позитивний ефект у більш віддаленій, середній, особливо дальньостроковій перспективі, тому що насправді дійсно стабільне, нормальне сільське господарство можна буде вибудувати лише тоді, коли земля буде належати тим, хто на ній працює. Сьогодні в Україні, на жаль, зворотня ситуація. Власники земельних ділянок окремо, це селяни, які фактично ці паї не обробляють, і агробізнес окремо, який намагається експлуатувати всі корисні властивості цієї землі, навіть інколи їй на шкоду. І, звичайно, в нормальних умовах земля повинна поступово перейти у власність тих, хто на цій землі працюватиме. Але от саме правила ринкового обігу, вони, по суті, які зараз мають бути сформовані, вони дадуть відповідь на те, яким буде сільське господарство України через 10, 15, 20 років, як взагалі виглядатимуть українські сільські території. Чи буде це, як казав класик, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, чи це будуть величезні поля, які будуть оброблятися корпораціями при практичній відсутності місцевого населення. Так, ось про це ми трошки згодом поговоримо. А все ж таки, чому ви вважаєте, що зараз політична ситуація, точніше, я розумію, чому саме, да, тому що так чи інакше вже наближаються вибори і, можливо, будуть дострокові, про це також говорять уже. Але Україна зацікавлена у тому, щоб співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. І невже ж оцей важіль, він не переможе? Справа в тому, що Міжнародний валютний фонд заявляє Україні вимогу щодо зняття заборони на відчуження сільськогосподарських земель далеко не вперше. Можна згадати меморандуми, які ще Юлія Володимирівна Тимошенко підписувала, коли була прем'єр-міністром. Там практично ті ж самі речі прописувалися, що Україна бере на себе зобов'язання
запустити в тій чи іншій формі ринок сільськогосподарських земель. Але, як ми бачимо, ну, часу пройшло вже дуже багато, а ці всі меморандуми залишаються невиконаними. В кінці кінців потім починаються перемовини, Міжнародний фонд, як кажуть, відкатує назад деякі з своїх вимог, і рано чи пізно фінансування відновлюється. Так, але я перепрошую, тепер в Сполучених Штатах Америки новий президент, а МВФ, так чи інакше, він залежить від Сполучених Штатів Америки. Невже тут політика не спрацює? Справа в тому, що співробітництво з міжнародними організаціями – це завжди, знаєте, такий шлях маленьких перемог. Звичайно, заявляються дуже великі, якісь гарні, прогресивні речі, але далеко не всі з них можна реалізувати. І перш за все цьому на заваді стає політична ситуація на національному рівні в тих країнах, з якими співпрацює Міжнародний валютний фонд. Тому можна з високою, скажімо, ймовірністю сказати, що цей пункт меморандуму з Міжнародним валютним фондом все ж таки виконаний не буде в цьому році. Але гроші нам все одно будуть давати. Гроші все ж таки дадуть. Зрозуміло. На такий чинник, як Конституційний суд України, ви не розраховуєте в цьому плані? З Конституційним судом зараз насправді дуже цікава ситуація. В березні місяці 53 народних депутати зробили конституційне подання із вимогою визнати мораторій неконституційним. Насправді правові підстави для цього є, тому що дійсно Верховна Рада свого часу, запровадивши мораторій на відчуження сільськогосподарських земель, звузила конституційні права та свободи громадян України. Тому що згідно Конституції всі ми, кожен з нас, має право вільно розпоряджатися своєю власністю. І тому, звичайно, якщо Конституційний суд захоче, да, він цілком може, да, зняти мораторій на відчуження сільськогосподарських земель, скажімо так, у позапарламентський спосіб. Але зараз ще поки що не зрозуміла є позиція Конституційного суду. По-перше, Конституційний суд ще не прийняв цю справу до конституційного провадження. Була така спроба у них от буквально місяць тому, але все ж таки вона нічим не закінчилася. І, скоріш за все, ми вже ближче до осені побачимо, чи захоче Конституційний суд займатися цим питанням. Ми повинні розуміти, що судді Конституційного суду – це теж люди, і вони інколи бояться брати на себе відповідальність за занадто радикальні зміни. Навіть це вже не законодавчі, а в економічній політиці країни. І тому, ну, зараз я оцінюю ймовірність як 50-50. Угу. Можливо, десь Конституційний суд прийме до розгляду, тоді орієнтовно десь ближче до кінця року мораторій буде знятий без участі парламенту. Якщо ж Конституційний суд просто відмовить у відкритті конституційного провадження, а є, зокрема, колишні судді Конституційного суду, які от уже зараз публікують статті про те, що мораторій, на їх думку, конституційний, да, то в цьому випадку, звичайно, ситуація заблокується, і ми ще будемо дуже довго чекати відкриття ринку сільськогосподарських земель. Цікаво було б наостанок почути вашу думку як фахівця у сфері земельних відносин. Давайте ви спрогнозуєте, що буде в разі, якщо, скажімо, впродовж 5-7 наступних років мораторій відмінять, то чого очікувати? І якщо, відповідно, не відмінять, от у середньостроковій перспективі для вітчизняного агропромислового комплексу, для економіки, для громадян? Насправді український агробізнес, він зацікавлений якомога далі відсувати оцю дату запуску ринку сільськогосподарських земель, тому що якщо ринок запускати, то це автоматично означає, що доведеться витрачати набагато більше грошей за доступ до земельних ресурсів. Завдяки зростанню конкуренції різко зросте рівень орендної плати, і за попередніми оцінками можна казати, що принаймні вдвічі, якщо не втричі, виростуть видатки сільськогосподарських підприємств на доступ до земельних ресурсів. Тому кожен рік оцього зволікання із запуском ринку – це досить серйозна економія, да, для агробізнесу. Страждають, перш за все, інтереси звичайних селян, громадян України. Ми всі прекрасно розуміємо, що більшість власників земельних ділянок сьогодні – це пенсіонери і люди сильно передпенсійного віку, які прекрасно всі це знають, що вони вже ніколи не будуть тими фермерами працювати на тій землі. Вони, більшість з них, можливо, хотіли би зараз вже отримати якісь вигоди
від тої землі, особливо якщо людина одинока. Ну скажіть, будь ласка, навіщо її тримати в власності той пай, якщо ринкова ціна навіть зараз складає там близько 200-300 тисяч гривень? І звичайно, ці люди постраждають перш за все, тому що у нас за попередніми оцінками вже майже 1,5 мільйона власників земельних часток паїв померли, навіть не передавши свої земельні ділянки в спадщину, тому що там не було спадкоємців або спадкоємці не захотіли приймати цю спадщину. І це дуже несправедливо по відношенню до простих людей. Так, а все ж таки про переваги. Скажімо, якщо там через рік, два, три відміняють мораторії, перші кілька років, ну, ви кажете, що, скоріше за все, позитивних якихось різких кроків не буде. А що далі? Ми будемо процвітаючою державою завдяки цьому? А далі в Україні почне розвиватися сільське господарство здорової людини. Угу. Коли на землі поступово почнуть формуватися уже саме фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства, які працюють не на орендованій, а на своїй власній землі. Коли земля ваша особиста, вам набагато легше робити інвестиції. Вкладати гроші в закладання садів, будівництво меліоративних систем, інвестиції в тваринництво і так далі. Усі ті галузі сільського господарства, які створюють достатньо багато робочих місць, доданої вартості, але які потребують гарантії того, що основний актив, земля, буде вашою, ну, принаймні, на якійсь розумній довгостроковій перспективі. І от, ще раз підкреслюю, зараз, поки у нас діє мораторій, сільське господарство України – це в основному швидкі гроші. Сьогодні щось таке виростити, пшеницю, рапс, кукурузу, щоб бігом продати, заробити і тікати потім, якщо що. Да? Якщо ринок запрацює, тоді почне розвиватися нормальне сільське господарство, розраховане на довгостроковий ефект, на довгі інвестиції, а не швидкі доходи, як це ми маємо зараз. Дякую вам за участь у цій програмі. Наостанок нагадаю про те, що моїм співрозмовником у цьому випуску проєкту «Акцент» був заступник голови Асоціації «Земельна спілка України» Андрій Мартин. І з ним ми говорили про те, чим і коли може завершитися епопея із земельною реформою та яких змін насправді потребує аграрний сектор. Далі на першому діловому нові гості, нові проекти. Я ж наразі вам кажу до побачення.